77-е. 77-е. Блин. Блін, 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 блін. Це була не я, це був баранчик Шон, якщо що. Дякую, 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 дякую. Дякую. Муа. Дякую. 77-е місце. Ми з 99-го вийшли на 77-му. Оце просто. Біцугу мою, бачите? Блін, ну крутяк. Так, а тепер робимо перекличку, який у нас настрій. Бігом. Швидке опитування робимо. Бігом, голосуємо, який ваш настрій. Good morning. Покажи ще раз біцугу. Поганий настрій. Ну, чому ви так? Має бути хороший, це ж новий день. Є, у більшості хороший настрій, це добре. Бо сьогодні школа, ну блін, ну знаю, знаю, але блін, ну а що? Дві біцухи покажи. Як там? Ой, в усіх хороший настрій, єєєє, то добре, то добре. Показати знову ногу? О, в мене тут дирка. Дивіться, в мене тут дирка, вам такого ніхто не покаже, тільки я. Точніше, не дирка, а протерлась. Я з Кіровоградської області. О, в усіх хороший настрій, все. Значить, доведеться підіймати настрій лише небагатьом. Мені не подобається, як волосся влягло. Фу. Носки поміняй. Не хочу, не хочу, не хочу. Не хочу. Коргі постірані на вулиці сохнуть, а ці мої єдині приколюшні, які можна показати. А то всі чорні, сірі. Дирка в тебе не там. Дирка у вас не там. Треба вчити українську мову. Тоді буде не дирка, а може щось якась сіра маса якась появиться в голові. Як тебе діла? У мене все добре. Ти звідки? З Кіровоградської області. Войтак 1500 монет скинув. Да, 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 я бачила. Блін, але це класно. Це не з ким ми будь улюблені. Так, ви вгадали. У мене ще одні були улюблені рожеві, такі ядово-рожеві, із смайликом збоку. Отут, коротше, з смайликом. Я їх протерла геть. Абсолютно. Реагуй на хейт з сарказмом і все буде око. Та я ж так і роблю. Привіт, привіт! Ти довго будеш в ефірі? Не знаю. Побачимо, це залежить від активності, від того, на яке ми місце вийдемо. Якщо ми вийдемо, наприклад, на 20-ку і до 10-го місця залишиться там, не знаю, 5 тисяч діамантів, то ми будемо сидіти. А якщо там 30 якихось, то ні. То будемо йти, тому що сенсу немає. Слава Україні! Героям слава! Який в мене розмір грудей, не знаю. Земляк, привіт. А хто нам кинув сундук, алло? Хто нам кинув сундук? Я не бачила. Заходимо на сундучок і підписуємось. Зараз я подивлюсь, хто кинув. Ментос, Ментос нам кинув сундук. Заходимо на сундучок і підписуємось на Ментос. Бігом. Привіт, привіт. Як ви, наші хороші? Я добре. А ви як? Дякую тобі за трояндочку, Саня. Привіт, привіт. Так, людоньки, ставимо лайки, підписуємось і кидаємо троянди. Бігом. За корону підписка. На Войтика, до речі, не підписалась. Підписка. Все. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дякую за підписочки, дякую за лайки, дякую. Все добре, боремося. Як настрій сьогодні? Ну, таке. Можна сказати, що добрий, але болить горляко щось трохи. Мабуть, захворіла. От. Та й таке. Дякую за підписочки. Дякую, дякую, дякую.
Бережіть себе і ви себе. Привіт з Полтави. Привіт-привіт. Щось я засинаю. Саня, дякую тобі за трояндочку, дякую. Ну що, ставимо нову ціль, як завжди, трояндочки і погнали. Давайте 200 трояндочок. Все, погнали. Хлопці, 200 трояндочок, погнали, бігом. Відлік почати. 76 місце, я не бачила. 76. О, до 75-го 6 монеток. Давайте, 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 бігом. Давайте. Люденьки, кидайте трояндочки, в кого є трояндочки, бігом. Зараз перейдемо, зараз перейдемо, зараз перейдемо, давайте. 75-те місце, є! 75-те, так. До 74-го 132 монетки. Давайте. Ми маємо то зробити, я вам говорю. Чого не в школі? Тому що мені 20 років. В школі хіба тільки вчителькою. Так, давайте кидайте, нам треба 200 трояндочок. Бігом. Саня, дякую тобі, дякую, дякую, дякую. Ксенія, привіт. Морозиво. Їж і не болітиме. Може і так. Але його треба купити. Українка, так. Чого не в інституті? Тому що 2 роки маю диплом економіста, в інститут не пішла, тому що мені це не треба. Я не знаю тепер, що з тим дипломом робити взагалі, куди його всунуть. Саня, дякую тобі, дякую, дякую, дякую. Так, підтримуємо Саню і кидаємо трояндочки. Нам треба 200 трояндочок. До речі, скільки вам із сундучка випало? Бігом пишіть. Бігом, бігом, бігом. Кому що випало з сундучка? Надоїло вже, шуруй звідси. Дякую за трояндочки, дякую, дякую. Кому ще? Прям бігом. Одна монета. Хлопець їде. Нуль, блін. Що це в кого? Ні в кого не випало нічого, чи що? Одна монета, о. Ну, по одній хоча б. Дякую, дякую за трояндочки. Бігом, бігом, кидайте ще. Дякую. Муа, дякую. Так, маємо вийти на 74-те місце. Бігом. Ще 109 трояндочок треба.